робочий інструмент Ярослава Макара – фотоапарат. Ось уже близько 30 років. За цей час в архіві фотохудожника величезна кількість світлин. З однією пов'язана цікава історія. Тільки через 8 років на світлині майстер побачив не лише пейзаж. Чисто випадково я їхав на Міжгірщину, десь в районі Волоця зупинився на повороті, відфотографував, весна була. Поставив в архів і забув за нею. Знайомі прийшли, почали збільшувати, і чисто випадково побачили, що в куту, майже в центрі кадру там є олей на посовищі. А ми, коли фотографували, його не бачили. На виставці чоловік представив кілька своїх робіт. Розповідає, таємниці, як зробити гарне фото, немає. Головне – знати основи професії та любити те, що робиш. Має пропустити через себе бачення. По-перше, фотограф, котрий працює з ландшафтом, має пересіктися з художниками, має мати якісь основи композиції, кольористики. Подорож від Ужгорода до Синєвірської поляни, звідки моя жінка родом. І світлині було цікаво, була серія світлин, коли на вершинах гір було ще сніг, а в долинах цвіли вишні. Осінню домінуючи, наприклад, жовтий колір, а тут ми маємо поєднання зеленого весняного із чисто білим. Інші фотохудожники виставку оцінили гідно. Кажуть, це можливість перейняти досвід. Приємне таке враження. Ну, є і не лише що кольори, є і сміст фотографії. Передають красоту нашої природи. Ну так взагалі мені приємно приймати досвід колег і так далі, розвиватися в фотомистецтві. Всього експозиція Закарпаття «Зачаровані кольори» об'єднала 50 робіт, які надали 10 митців. Це переважно пейзажі, виняток світлини зі старовинними дерев'яними церквами. Приурочили захід до відзначення Дня Незалежності України та Всесвітнього дня фотографії, який святкували напередодні. Щоб експозиція трималася, то таким чином був зроблений відбір. Кольорова гама не має значення, має значення експозиція, яка є цілісною, і тут єдине виключення було зроблено для дерев'яних храмів нашого краю, тобто вони є от такими ключовими, знаковими і духовними осередками, крім того, пам'ятками архітектури, так що історії. Під час відкриття виставки кількох учасників нагородили почесними грамотами. Почесною грамотою нагороджується Закревський Леонід Федорович, член спілки фотохудожників Закарпаття. Оцінити роботи майстрів можна упродовж тижня до 27 серпня. Можливо, далі вона поїде до Угорщини, Румунії, Словаччини чи Польщі.